По два російських окупанти щогодини знищують воїни полку Азов. У своєму відеозверненні заступник командира азовців Святослав Паламар заявив, що за понад 50 днів запеклих боїв у Маріуполі знищено уже більше 2000 загарбників. В умовах повного оточення та безперервних атак українські воїни знищили 46 російських танків і ще 27 підбили. Підбили та знищили 69 БМП та БМД, 30 БТРів, тайфуни, рисі, тигри, вантажівки, легковики, безпілотники, а також один російський катер та літак. Чи є на цьому світі хоч одне місце, де точаться такі важкі запеклі бої? Скажіть і спробуйте собі уявити, що відчувають військові, які борються під постійним ворожим вогнем. З танків, артилерії, авіаційними ударами, іншими засобами вогневого ураження. І це все робиться в повному оточенні та без належної підтримки. З кожним днем боїв оборонців міста стає менше. Але вони вгризаються в бетон, вриваються у землю, стають божевільними, щоб витримати все це пекло. Але знову і знов піднімаються, стають на повен зріст і йдуть нищити окупанта. Нищити окупанта, якому неможливо пробачити усі ці злочини.